Більше 800 дітей з родин, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, та 43 дитини, які стали жертвами сімейного насилля, перебуває на обліку служби у справах дітей Закарпатської ОВА. З часу повномасштабного вторгнення загальна кількість таких дітей і сімей зросла, повідомляють у службі. Звичайно, збільшилася кількість дітей, яким надано статус дітей постраждалих від збройних конфліктів і військових дій. Ми спостерігаємо збільшення кількості насилля. Діти, які стали свідками насилля, діти, які зазнали насилля, те, щоб ви орієнтувалися, наприклад, з початку цього року службами у справах дітей взято на облік дітей, які зазнали насилля, 43 дитини. Служба у справах дітей облікує таких дітей. Згодом за допомогою соціальних служб працюють, аби налагодити ситуацію у родині. Якщо ж не виходить, дітей доводиться вилучати. Наразі в області дефіцит соціальних працівників. Ми реагуємо, а ось хто безпосередньо буде займатися з цією сім'єю, вести її соціальний супровід, витягувати із цього, не вистачає цих соціальних працівників в області. Звичайно, соціальною службою створений реєстр надавачів соціальних послуг, але самих надавачів соціальних послуг не вистачає. Тому службою у справах дітей ми щиро вітаємо будь-хто, хто заходить в нашу область. Ну, під будь-хто я маю на увазі людей-професіоналів, хто надає якісні соціальні послуги. Допомогти дітям та родинам, котрі переживають кризу, може кожен небайдужий. Основне – вчасно помітити та швидко зреагувати, аби уникнути вилучення дітей та руйнування сім'ї. Також одним із способів підтримки дітей і родин, які перебувають у складних життєвих обставинах, є створення патронатних родин. Сім'я, яка вирішить стати патронатною, може звернутися до служби у справах дітей у своїй громаді. З обласного бюджету для таких родин виділяють допомогу. Із липня місяця по сьогоднішній день близько 500 батьків з дітьми було виявлено і надано їм допомогу. Послуги, які надавалися, матеріально-технічне забезпечення, допомога, це є консультації психолога. В загальному кейс-менеджер може надавати соціальну адаптацію послугу, соціальну інтеграцію, реінтеграцію, соціальний супровід. Понад 10 років допомагають дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування представники благодійного фонду «Рідні». Від початку повномасштабної війни їм вдалося виявити та охопити підтримкою близько 500 родин з дітьми.